Проміжковий підсумок на даний момент. З'явилося ретро вже. Гадав записувати, не записувати. Або потім вже з легендарною. Гадаю, запишу. На ретро запишу, можливо, гачки якісь наб'ю. А потім вже легендарно. Дивлюся, топ якийсь попав. Балабас якийсь попав. З золотими медальками. Як у вас там справи з гачками? Як і в нас? Монстр, питань немає. Без посилювачів, без нічого. Такі рекорди робить. Це вже він цю подію закрив і вже так набиває гачки, скоріше за все. 100%. Або навіть клікер в нього стоїть. Навіть не витрачає посилювачі на це. Який же в тебе там рівень? Монстр. 303. Невеликий рівень. Рекорду немає. На що це ти так? Щось зовсім. Мені ця медалька дуже подобається. Не назва, а сама медалька. Вигляд медальки. Прокачав всі звичайні вже на 9 рівень. Дякую всім, хто мені допомагав. Нехай вам повернеться в 10 разів більше, ніж ви допомогли мені. Що у нас тут на вибір утки? Чотири і 6, епічно. Хороший перк. Ця додаткова подія дає кращі нагороди, як завжди, ніж основна. В основній події на даний момент закрив все, що можна. Все, що можна, закрив. Те, що нереально закрити, те не дотягнусь. На даний момент у нас такі справи. Зараз 21:45 і у нас трохи більше половини КП закрито. Дуже просяться на видалення деякі гравці вже дуже давно. Мопс, здається, ти грав нормально, а що в тебе такі показники стали? Цей гравець давно у мене вже напрошується на видалення. Жодного разу не вітався. Можливо, я помиляюся, але якось
скільки в нас грає. Щось в мене така підозра, це Twink, не основний аккаунт. Так, ти будеш видалений, ти перший на видалення. Можливо, ти в нас граєш вперше в нашому клані взагалі. До цього, можливо, не грав, але якось гра зовсім абсолютно. До сих пір, Алекс, невідомо нічого. Кожен день про тебе думаю і надіюся, в тебе все нормально. Дуже надіюся, в тебе все нормально. Хоча цей же ж гравець дає іншим приманки, видно. Але якось дуже давно за тобою спостерігаю і щось твоя гра така собі. Ще нічого не пишеш. Гачки перший критерій, по якому дивлюся, і другий критерій це кланове. Завжди в клановій також гравці понизу йдуть. Можливо, ми форсуємо клановий пакет, тому інші не можуть підтягуватись. Зробили нам цю приманку 8 рівня. В завданні, тому нам його не закрити. І ліцензію вимагають, і 8 рівень. Монстри одні попадаються. Цей клан зустрічаю постійно. Майже кожен другий поєдинок цей клан зустрічається. Це стосовно того, одні гравців зустрічаємо, других не зустрічаємо. Постійно цей клан зустрічає. Другий, третій поєдинок цей клан. Ця міфічна у нас була одна з останніх, підозрюю, на цій локації. У мене вона навіть не 8 рівня. Намагався не спускати трофеї нижче 2500, так як потім там вже гачки дають меншого розміру. Зараз дивлюся, можуть мене скинути нижче 2500. Також підозрюю, сильний гравець попадає. Це в нас недавно був цей сон. Ретро. Також на цій локації в мене абсолютно всі приманки прокачані, абсолютно всі. Одна з рідких локацій. В дереві. В дереві прокачані всі. Що це ти мене так обіграєш? З легкістю. От є нескромні люди. Зовсім нескромні. По нікнеймам. Судячи. На вибір немає. Немає.
Дякую всім за приманки. На цій локації жетони лишні. І в нас тут загадкових взагалі немає на цій локації. Так, ще щось можемо досягти? Незрозуміло. Не показує далі скільки до наступного. Набиваю гачки з усіма посилювачами, як ніколи. Намагаюся побільше набити тих гачків. Гачки набиваю на основній локації. Якраз одночасно закрив і поєдинки з легендарною. Не обирав їх спеціально, а так попадали, так ловив. Ага, ти монстр. Незрозуміло, змінили поєдинки, зустрічаються дуже сильні суперники. Це я від вас всіх чую. Тоді питання, а де всі слабкі суперники? Де всі слабкі гравці? З ким вони грають? Де вони грають? Якщо нам постійно попадаються дуже сильні суперники. Всім. Маячня якась. Який в тебе там рівень? 369. Немало, немало. Я до сих пір не відкривав ліцензію на легендарну. Вже дістану приманки, потім відкрию ліцензію. Нема куди поспішати. Підозрюю, цей гравець буде не слабкий. А що це ти обрав не міфічно? Я чомусь гадав, ти міфічно обереш. Артура, майже як Гатті. Артура Гатті. Шкода боксера. Будеш перебивати, не будеш? В тебе, мабуть, ця приманка максимально прокачана, а ця також максимально прокачана. Перебив. Дарма тільки посилювачі злив. Це жесть, які рівні трапляються. Який в тебе рівень? 370 рівень. Це всі посилювачі закрились. Гімалаї. Зараз і цей покаже, де раки зимують.
Впевнений, у вас також максимальна прокачка приманки. Чому ви такі рекорди робите, а я не можу зробити такі рекорди? Чому так? Як таке може бути? Сонар 60%, дуже малий сонар. Ще й не усіма посилювачами ловить. А так, двома пальцями. Дієго Санчес Моралес. Не дотягну до наступної. 413, 408. Все. Далі немає доцільності. На вудка б не завадило. Дякую за епік. Мені вже особливо не потрібно. Дивлюся, до 12-ї не закриємо КП-11, але можливо відразу після 12-ї закриємо КП. Звісно, якщо б всі увімкнулися б в КП, тоді б поскоріше б ця справа була. Так колесо і не обертав. Не хочу принципово, як і казав. Тим паче, знову ж таки, ви писали, обертаєте колесо, а там всього 4 приманки за все колесо. Що це за жах такий? Спочатку була в мене така позиція, максимально намагався зловити, а потім дивлюсь по суперникам, вони по-хитрому роблять. Спостерігають, як буде себе вести суперник, а потім в кінці вже ловлять. Тепер і я перейняв таку стратегію, дивлюся по супернику що до чого, а потім вже перебиваю, якщо можна щось увірвати. І так ловлю на максимальних посилювачах, хоча б якось потрібно економити. У мене було на початку сьогоднішньої події ліски 70к і вже мінус 3000 кал ліски в мене немає. На інших локаціях не хочу ловити по причині в мене на цій локації ліцензії всі не натягані. Пусті ліцензії, не закриті, тому набиваю гачки саме на цій локації, щоб підтягнути ліцензії. Тебе також нема загадкової. Запишу вже відео, як гачки набиваються. Щоб відео не коротке було, тому вирішив записати гачки.
Ну що, спробувати перебити. Вибачай, нічого особистого, потрібно набивати гачки. Особисто мене також бісить, коли на останніх секундах перебивають, але іншого виходу немає. Потрібно якось економити посилювач. Дивлюся, зараз всі на всіх локаціях вмикають всі посилювачі. В основному рідко хто без посилювачів. Отак, всі посилювачі. На Флориді грав 4-м рівнем. Там також зустрічаються монстри. Незрозуміло. Видно ж, який я слабкий суперник. 4-й рівень. Відразу. Але вмикають всі посилювачі і намагаються тягати. Навіть коли сила мільйони не показує перед поєдинком, але по медалькам видно, який суперник. І видно, коли суперник або новенький, або слабкий. Він не має ніяких там супер медальок. Ну, от як суперник. Це в мене рекорд буде якийсь. Рекорд. Хоча б щось увірвати. І так трофеї втрачаю. Намагаюся обирати звичайно. Чомусь на звичайній приманці мені більше всього якось. Якщо навіть і програю, то програю хоча б з однією приманкою. Вудок немає, дерево не прокачано, то жах. Абсолютний жах. От ти такий. Зібіо. Взяв, перебив одну приманку. Скільки себе ловлю на думці, не потрібно розслаблятися. Ні, все одно розслабляєшся і втрачаєш дорогоцінні якісь. Мої вітання клану. Мої вітання гравцю. Олег, як будемо грати з тобою? Маєш легендарну? Мажор. А чому такі показники малі?
Це для легендарної взагалі не показники, це половина легендарної. Потрібно тягати 90к+. В тебе перший рівень легендарної. Якщо буде така звичайна, то я тебе переб'ю. Давай більше. Лови більше. 28 то дуже мало. Так часто зустрічаються поєдинки, суперники. Дивно, легендарну мають, але при цьому інші приманки. Малі показники. Перебив. Диви який. Диви який, перебив. Що значить грати спочатку локацій? Хоча б щось прокачане вже. Тридцять два. Також багато. Звичайно. Але гадаю, якщо мати вудку, звичайно, там 6-го рівня, 7-го рівня, то це показники не так вже і великі показники. Це ім'я таке є? Ол, Ел, Ал. Що воно означає в нікнеймі? Ал. Спробувати перебити. Як багато сонар тільки зрізає. Ніколи так гачки не набивав з такою кількістю посилювачів. Втрачати таку кількість посилювачів. По-іншому легендарну не здобути. Прийдеться посилювачі обмінювати на гачки. Також з легендарною. Це ви вже клановий пакет закрили, підозрюю. Легендарну можна буде здобути тільки через КП. Через якийсь час. Малий процент гравців зможе через обертаюче колесо. Дуже малий процент буде мати перлини, щоб обертати колесо. А наступний хід буде з боку власників гри. Вони клановий пакет перестануть вкладати в нього легендарну. Ото нам буде вже повна. Якщо навіть через клановий пакет ми не зможемо здобувати легендарну. А вони ж це зроблять, 100% зроблять. Всі покращення, які є в грі, вони всі переберуться. Та там клан такий.
Клан, рівень, віп-гравець, мінімум 8 віп в нього, мінімум 8. То з ним тягатися. Так, добре, такі справи в нас, друзі. Майже 3К на 22:12 на даний момент. 22 години 12 хвилин. У нас майже 3К гачків.